вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. Маєш ковід-сертифікат, можеш їхати. На Дніпропетровщині, як і в інших червоних областях, запрацювали транспортні карантинні обмеження. Короб, Товстолоб та Білий Амур. До річки Дніпро випустили 360 тисяч рибин. Ще зо 2 мільйони помандрують у водойми області до кінця року. Зможе приймати найбільші літаки, а річний пасажиропотік зросте до кількох мільйонів людей. В аеропорту Дніпра почали зводити злітно-посадкову смугу, перон та роліжні доріжки. Самбісти Дніпропетровщини серед найкращих. Четверо спортсменів області стали героями молодіжного чемпіонату світу у Греції. Про це та інше більш детально. Два антирекорди за добу за кількістю хворих і померлих. В Україні вперше зафіксували понад 22 тисячі інфікованих ковід. Корона унесла життя понад 500 людей. Раніше найбільше нових випадків зараження діагностували навесні. А попередній рекорд смертності був всередині жовтня. За темпами розповсюдження хвороби лідирують Житомирська, Запорізька, Львівська, Одеська, Харківська та Дніпропетровська області. У нашому регіоні виявили 1308 нових недужих. Найбільше заражених у Кам'янському, Новомосковську, Жовтих Водах та Кривому Розі. У Дніпрі на ковід захворіли 629 людей. До лікарні Мечникова щодня доправляють найтяжчих пацієнтів з усієї області. Ураження легень сягає 90%. Зараз у ковід-відділенні 200 пацієнтів, 32 – у реанімації. Штам Дельта є вкрай заразним, агресивним. Розвивається захворювання швидко. Ми бачимо, що вже на третій, на четвертий день пневмонії бувають по 100% враження. Симптоми захворювання різні, які починаються із самого простого кашлю, самої простої нежиті, закінчуються важкими пневмоніями, нефритами, інсультами, інфарктами. Смертність на 100 тисяч населення по Дніпру складає 209,78%. Це на 29% більше, ніж по Україні, на жаль. Така статистика, що за даними МОЗ за тиждень 94,2% госпіталізованих з COVID-19 – це не вакциновані. Маєш негативний тест чи ковід-сертифікат – можеш їхати. На Дніпропетровщині, як і в інших областях, що почервоніли, з 21 жовтня запрацювали транспортні обмеження. Йдеться про поїздки автобусами між регіонами. Для цього треба мати при собі або зелений ковід-сертифікат, або ПЛР-тест. А перевіряти їх у пасажирів мають водії чи диспетчери. Чи працюють правила на автовокзалі Дніпра, перевіряла наша Вікторія Вахрушина. Пасажири, які купують квитки на міжобласні сполучення, повинні мати при собі негативний результат тестування на COVID-19. З детальною інформацією ви можете ознайомитись в касах автовокзалу. Зранку з гучномовців центрального автовокзалу Дніпра лунають нові правила перевезення пасажирів між областями. Вони запрацювали з 21 жовтня за постановою Кабміну. Одні пасажири реагують агресивно, інші ставляться до обмежень з розумінням. Пані Людмила рушає автобусом Дніпро-Вугледар. Щеплення вона зробила давно і охоче показує довідку. Я медработник. Місяць назад провакцинувалась. Первую прививку, потом через дві неділі вторую прививку. Должны все вакцинироваться. Та є й ті, хто сподівався обмеження оминути. Так, з рейсу на Волноваху зняли жінку, у якої не було при собі ані сертифікату про щеплення, ані ПЛР-тесту. Ну так от, скажіть. Перевірка сертифікатів і тестів не біля каси автовокзалу, а водієм та диспетчером після посадки в автобус. Саме перевізники несуть відповідальність за те, аби пасажири мали необхідні документи. У разі порушень на транспортників чекають чималі штрафи. Виявилось, не всі водії знають про такі новації. Я приїхав вчора, а сьогодні відправляюся. Як це? Ви не були готові до того, що вам потрібно буде перевіряти пасажирів? Мені ніхто не говорив, щоб я повинен перевіряти.
Ну, видишь. А вы знаете, что вас могут оштрафовать за это? Я высажу и еду. Как меня оштрафуют? В автобусі за маршрутом Дніпро-Запоріжжя порушників не виявили. Ковід-сертифікати або тести у всіх пасажирів. Олена їде до Запоріжжя з Тернополя. Розказує, перехворіла короною у тяжкій формі, тому вакцинувалася, аби не наражати на небезпеку себе і близьких. Є і паперовий варіант, і в дії. Я готувалась до цієї подорожі. Ще з травня місяця я вакцинована і нарешті отримала сертифікат. Паперовий давно маю. Та й водій автобуса Віктор Миколайович свідомо поставився до нових обов'язків. Діватися нікуди. Якщо треба, і... Такі требування, так і зробляють. Звісно, лишнє час на перевірку, діватися нікуди. За словами голови профспілки автомобілістів та перевізників Дніпропетровської області Михайла Тонконогого, продаж квитків в інші регіони з початку обмежень червоної зони впав. Сьогодні бачимо вже, по-перше, скорочення пасажиропотоку приблизно на 10-12% по кількості проданих квитків на міжобласні сполучення. По приміських та міжміських рейсах в межах Дніпропетровської області скорочень не відбувалося. Всі відправлення відбуваються за графіком та розкладом, які передбачені умовами договорів з перевізниками. Та й у будівлі автовокзалу людей значно менше, ніж зазвичай. Нові правила перевезення в оголошеннях, які розклеєні на станції. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». $360 тисяч рибин сьогодні випустили до річки Дніпро. Після адаптації в нових умовах вона піде на зимівлю. До кінця року у водойму Дніпропетровської області планують випустити зо 2 мільйони коропа, товстолоба та білих амурів. Входини риби до нової домівки бачила наша Анастасія Вільхова. Володимир Віталійович, як завжди, прийшов порибалити на набережну. Це місце серед рибалок популярне, але цьогоріч риби небагато, жаліється чоловік. Тому зариблення Дніпра для нього стало приємною несподіванкою. Ми рибаки-любителі, і браконьєрством не займаємося. От якщо там риба, допустимо, маленька, ми її випускаємо. Особливо риби цінних пород, карпи, там, товстолобики, мілку рибу не беремо. Зариблюють водойми зазвичай восени. Екологи наголошують, протягом 4 днів рибу чіпати не можна. У неї період адаптації. Потім нові річкові мешканці йдуть на глибину, на сплячку. За тим, щоб все пройшло правильно та рибу не виловили браконьєри, слідкує водна поліція. Поліціянти патрулюють місцевість цілодобово і весь період зариблення. Постійно на воді знаходиться екіпаж поліції, який патрулює, попереджає своєю присутністю, рибалки бачать, що є поліція, є органи, які здійснюють нагляд, скажімо так, за тим, щоб не виловлювали цю рибу незаконними методами ловлі. Зариблюють товстолобом, білим амуром та коропом. Фахівці запевняють, такі різновиди риб сприяють поліпшенню екології в річці Дніпро. Білі та строкаті товстолобики, які споживають планктон, вони фільтрують і відфільтровують організми, які надмірно розвиваються в воді. Білий амур – це споживач водної рослини. Короп споживає бентосні донні організми, молюски, які є фільтратором, яких теж надлишок. Нові мешканці, аби потрапити до великої води, подолали понад 300 кілометрів. Рибу все літо вирощували на рибзаводі Херсонщини. Екологи переконані, приживеться і в нас. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Наживалися на ремонті військової техніки. За даними СБУ Дніпропетровській області, місцеві підприємці домовилися з працівниками одного з військових представництв регіону і виграли тендер Міноборони на 58 мільйонів гривень. Причому документи на участь були підроблені, бо ділки не мали ні дозволів, ні приміщення, ні матеріально-технічної бази для таких робіт. Тендер був у вересні, і вже за місяць ділки встигли освоїти 30% бюджетних грошей. Проте для ремонту військових машин використовували запчастини, які вже були у вжитку. Для цього в орендованому приміщенні розбирали стару техніку на деталі, реставрували їх та встановлювали на бойову техніку як нові.
Для легалізації вказаного протиправного механізму укладали фіктивні угоди з підконтрольними суб'єктами підприємницької діяльності на нібито поставку нових запчастин. Відремонтовану таким чином техніку відправляли до зони проведення операції об'єднаних сил. Наразі планується проведення експертиз та повідомлення за їх результатами зловмисникам про підозру за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України. Табу на російську валюту. Національний банк України заборонив приймати рублі на рахунки вкладників. Відповідну постанову регулятор ухвалив ще 8 жовтня, а чинності вона набуде за півтора місяця 21 листопада. На початок вересня 2021 року на рахунках українських банків громадяни тримали у валюті держави-окупанта майже мільярд рублів. Це понад 300 мільйонів гривень. На старт увага полетіли. Щоправда, не раніше, ніж через 2.5 роки. Принаймні так обіцяють керівники проєкту з будівництва аеропорту у Дніпрі. Наразі 2 етапи робіт – зведення нового терміналу та злітно-посадкової смуги. Чим унікальний майбутній аеропорт та скільки грошей з держбюджету викладе держава – про це у нашому наступному сюжеті. Не віриться, але ось на цій ділянці, де поки що немає нічого, крім ґрунту, піску та техніки, невдовзі з'являться новий термінал та злітно-посадкова смуга. Вчора і сьогодні вже почали перший етап будівництва, будівництва. Це перший етап включається будівництво перон, який ми плануємо відкривати як максимум до кінця наступного року. І частина рульової дорожки. И часть взлетная посадочная полоса. Из-за того, что аэропорт Днепро продолжается работать, к сожалению, мы в один год не можем заканчивать проект полностью. Міжнародний аеропорт Дніпро функціонує вже понад півстоліття. Ступінь зношеності його будівель досягає 50%. А остання реконструкція злітно-посадкової смуги не проводилася за 30 років. Тому зведення литовища не тільки покращить транспортні можливості регіону, але й збільшить кількість туристів та дасть поштовх економічній активності. Аеропорт зможе приймати літаки всіх типів цивільної авіації, які на даний час існують. І це будуть і великі літаки дальньої авіації. Пасажирський термінал з потужністю пасажиропотіку на десь 1 600 000 на рік. На даний час ми маємо десь 400 тисяч. За проєктом, на аеродромі облаштують нову злітно-посадкову смугу. Завдовжки понад 3 кілометри та завширшки 280 метрів. Окрім цього, паралельно зводять термінал. На будівельному майданчику працюють з десяток бульдозерів, кранів та іншої техніки. Будівельна готовність порядка 20% будівництва цього терміналу. И до конца года мы постараемся увеличить каркас металлический железобетонной этой конструкции. И будет уже виден терминал как в той конфигурации, в которой он заработает в конце следующего года. Наявність литовища значно спростить план туристичних маршрутів. Нині мешканці області часто густо змушені їхати до Харкова, Запоріжжя, Одеси, Києва, аби звідти літаком дістатися до іншої країни. За аеропортом у Дніпрі люди економитимуть і час, і сили, і гроші. Аеропорт планується побудувати до кінця 2023 року. І ми впевнені, що вже на початку 2024 року будуть проведені всі сертифікації в цьому аеропорті. Новий сучасний аеропорт, ми всі знаємо, що це сучасні інвестиції, це сучасні послуги для мешканців регіону, це поштовх для розвитку бізнесу. Будівництво аеропорту Дніпро лише державі обійдеться в 6 мільярдів гривень. Також гроші готові вкласти приватні інвестори. Далі Пшниша, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Як нова копійка. У Дніпрі в амбулаторії, що на Шевченка 6А, завершили ремонт на 2-му поверсі. Нова підлога, стеля, двері та комунікації. Все для комфорту пацієнтів та працівників. Медзаклад після оновлення бачила й наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянка Фатіма вже 20 років звертається до амбулаторії, що на вулиці Шевченка. Обстежується і сама, і лікувала дітей. Розповідає, умови тут були далекі від ідеалу. Тепер же приміщення після ремонту, каже, радує око. А чекати черги на прийом у медзакладі стало зручніше. До цього були стіни обшарпані, лінолеум порваний. Останній рік дуже швидко все перевели в чоловічий вид, так сказати. Все красиво, чисто. Последнее время все
оперативно сделали ремонт, все очень хорошо, на должном уровне. На ремонт з нетерпінням чекали і медпрацівники. Будівлі майже півстоліття, і за цей час її жодного разу капітально не ремонтували, каже завідувачка амбулаторії Ірина Левченко. Допомозі пацієнтам у закладі присвятила 35 років. І про проблеми приміщення знає не з чуток. Тепер, каже, тут всі ресурси для комфортної праці. Дуже потребувалося роботи по комунікаціям. Каналізаційні і водопроводні роботи тут не проводились ніколи. У нас завжди були затоплені ліфтові шахти, каналізація постійно у нас затикала. І кожен день майже робили ремонт латочний водопроводним трубам. Наразі амбулаторія номер 3, що на базі 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги, обслуговує понад 13 тисяч пацієнтів. Ремонт тут розпочали ще в червні, і вже за 4 місяці підрядники замінили комунікації на другому поверсі, оновили стіни і підлогу. Кошти за програмою співфінансування. З міського бюджету на нього витратили 769 тисяч гривень, а НСЗУ на оновлення виділила 200 тисяч гривень. Встановлені нові металопластикові двері. Спеціально для людей з інвалідністю, вони предназначені згідно ДБНів. Також була проведена повна шпаклівка стін пенобетоном. Стан був жахливий цих стін. Також був встановлений, оновлена стеля Армстронг з підводкою нової проводки. А також було замінено 38 дверей до кабінетів лікарів загальної практики. У 2020 році вже осучаснили перший поверх медзакладу. Наразі подали заявку на ремонт третього поверху на наступний 2022 рік. Крім того, планують укріпити і утеплити стіни будівлі, замінити дах та змонтувати водостічну систему. Вікторія Вахрушина, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Створити місто мрії. Дніпряни активно подають проєкти за програмою «Бюджет участі» і ще активніше голосують за них. Боротьба за перемогу цьогорічних розробок триває з понеділка. Віддати свій голос можна на сайті програми «Бюджет участі» до 2 листопада. У 2021-му подали понад 400 проєктів на суму майже 260 мільйонів гривень. Найпопулярніші розробки стосуються здебільшого благоустрою. Серед авторів проєктів чимало досвідчених, зазначають у міськраді. Вони перемагають з року в рік. Одна з них – Лариса Свідовська. Цього разу пропонує створити казкову галявину – дитячий майданчик, який розвиватиме фантазію та дружелюбність. Зі всіх парків міста авторка зібрала найкращі локації. Їх хоче втілити в одному місці. Ціна галявини – півмільйона гривень. Самое главное желание от человека, который хочет что-то изменить и донести это желание своим людям, которые живут рядом в этом районе, которые понимают, что можно своими силами, своими усилиями как-то сделать что-то поменять в этом районе. Население Дніпра досить активно підтримує проекти бюджету участі. І цьогоріч автори і населення подолали власний рекорд минулого року. Вже за першу добу проголосувало майже 30 тисяч жителів Дніпра. І на сьогодні ми маємо вже більше 180 тисяч голосів. Міні-футбольне поле, ігровий майданчик, тренажери. У Покровському ліцеї оновлюють стадіон. На завершення реконструкції чекають як школярі, так і викладачі. Кажуть, заняття на сучасних знарядях у комфортних і безпечних умовах стане для місцевої молоді стимулом до нових спортивних звершень. Покровському ліцеї в Синельниківському районі майже півстоліття. Поряд із будівлею був і пришкільний стадіон, хоча він більше нагадував шматок поля, ґрунт та трава. Учні розповідають, раніше ганяли м'яча просто у пилюці. Нині з нетерпінням чекають нову зону для занять спортом. Ми дуже чекаємо площадку. Там раніше була просто звичайна трава, а зараз нам построїли красоту. Ми всім класом чекаємо, коли достроїть цей стадіон, щоб ми там могли спортом займатися або щось таке, тому що спорт – це здоров'я, а здоров'я – це життя. Нині поблизу навчального закладу кипить робота. Будівельники створюють справжнє спортивне містечко із міні-футбольним полем, зі штучним газоном та ігровим майданчиком із безпечним гумовим покриттям. Оновлюємо спортивні майданчики при школах, а також великі і невеличкі стадіони по всій території області. Наразі проводиться капітальний ремонт стадіону Покровського ліцею.
Радіє сучасному стадіону і викладачка фізкультури. Каже, він змінить формат уроків та мотивуватиме учнів займатися спортом. Для них це буде прекрасні майданчики, прекрасне місце для роботи. І внесе корективи в нашу роботу, бо ми зможемо тепер більше уроків планувати на ігрову діяльність. Будівельники вже уклали штучний газон майбутнього футбольного поля. Залишилося засипати його кварцевим піском та гумовою крихтою. А поряд облаштовують майданчик для гри в баскетбол і волейбол. Після завершення будівельних робіт на стадіоні встановлять тренажери, бруси, перекладини та лави. На іншому майданчику також буде покриття фінішне із гуми на полімерному в'яжучому в кольорі. Там передбачається майданчик для допризовної підготовки юнаків за програмою з перешкодами і два дитячих ігрових майданчики. На сучасному стадіоні займатимуться понад 750 ліцеїстів. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». Самбісти Дніпропетровщини серед найкращих у світі. Героями молодіжного чемпіонату світу у Греції стали четверо спортсменів області. Золоту медаль завоювала юна, але вже досвідчена Софія Бординських. Срібло в активі 20-річного Михайла Шаповалова. А Маргарита Бєлкова і Валерія Захаревич здобули бронзу. Із переможцями та призерами світової першості поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. 18-річна дніпрянка Софія Бординських із гордістю тримає золоту медаль молодіжного чемпіонату світу із самбо. Дівчина ледь стримує емоції. Коли виграєш, в такій ейфорії знаходишся, просто навіть не передати словами. Це просто... Потім вже до тебе доходить, ти чемпіонка міра, щось виграв. Це дуже приємно осознавати, коли тебе підтримують, пишуть приємні речі. Ну, це класно. На турнірі у Греції Софія у вазі до 59 кілограмів перемогла суперниць із Молдови, Казахстану і Азербайджану. А вирішальний поєдинок, розповідає самбістка, провела з росіянкою. Зустріча була дуже тяжела, я проігрувала і до оставалось 30 секунд до кінця, я бросила на 4 бали і довольна була. І потім як камінь з душі. І я більш впевнена стала далі боротися. На змаганнях нашу спортсменку гаряче підтримувала вся українська команда. Але найвідданіша вболівальниця на будь-якому турнірі – мати Софії Галина. Жінка каже, від хвилювання ледь тримала себе у руках. Їхали тільки за золото, тому що... Тренера, сім'я вся переживає, друзі. Волнення було, звісно, колосальне. Емоції здержати невозможно. Я думала, я прыгну вище любого спортсмена, який висоту прыгає. А ось так здобув свою срібну медаль 20-річний Михайло Шаповалов. У півфіналі самбіст з Дніпра розгромив азербайджанця. Каже, підійшов до світової першості у найкращій спортивній формі. За що там 3-0 виграв? Азербайджанцы. Это уже второй раз за ним борюсь. Боролся на Европе, на Кипре с ним. Выиграл тогда со счетом 7-0. Тут ему посложнее было. І Софію Бординських, і Михайла Шаповалова тренує відомий наставник із самбо і дзюдо Анатолій Пирог. І боротьба. За свою тренерську кар'єру заслужений наставник виховав 20 майстрів спорту міжнародного класу. І на кожному змаганні коуч радіє успіху своїх підопічних. Софія боролася, можна сказати, 4 зустрічі. Всі зустрічі були такі на характер. От, проявила очередной раз свої бойцовські качества. Михаїл, я ще раз повторяюсь, тоді дуже перспективний. В цьому році розкрив себе, розкрив як мастер, тепер як уже міжнародник. Будемо працювати. 22 жовтня обидва дніпровські спортсмени у складі національної збірної вирушать на тренувальний збір. А вже за два тижні Софія Бординських поїде на молодіжний чемпіонат Європи з дзюдо. Водночас Михайло Шаповалов почне готуватися до Кубку України. Він пройде навесні наступного року. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, ОБНюз, телеканал «Відкритий». Нехай у вашому житті буде якомога більше перемог і головне – над собою. Це всі новини на цю годину. Більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай все буде добре!
Дякую.